Цими вихідними Ужгород святкував наповну. Чи не на кожній центральній вулиці жителів чекали цікаві локації. Тут можна було і скуштувати смачненького, і прикупити щось оригінальне. І все своє ужгородське. Хендмейдери Ужгорода мали нагоду представити свої товари загалу. Одяг від місцевих кутюр'є, сувеніри, прикраси, смаколики. І все це в трохи незвичному амплуа. Жодних кольорових наметів з рекламою, пластмасових прилавків. Все виконали в одному стилі. Це дуже класно, що цього свого дня народження Ужгород проводить фест у такому зовсім новому форматі. І локальні бренди можуть представити свою продукцію, показати її людям, ужгородцям, скуштувати. Дуже багато хто підходить і каже, о, ми таке навіть не знали, що є в нашому місці. А поки дорослі шукали для себе щось оригінальне, малеча на святкуванні теж не сумувала. Куточки малювання, кераміка, а ближче до річки – ціле дитяче солом'яне містечко. Малюють те, що їм подобається. Далі вони залишають ці малюночки або забирають одразу. Ну, там у нас кераміка. Якраз завтра у нас буде майстер-клас по скульптурі малих форм. Чоловіки залюбки брали участь у рицарських боях. Випробувати себе на хоробрість містяни мали нагоду, прийшовши канатом над ужем. Адреналін просто зашкалює. Це, ну, я не знаю. Коли там стрибаєш з парашута, там ці декілька секунд адреналіну. Коли там роуп-джампінг, банджі-джампінг, там секунди, долі секунд. А тут адреналін постійно, коли ти стоїш на струбі, коли ти йдеш по ній. Тобто це дуже, дуже класно. Між тим ужгородці розповідали, за що люблять своє рідне місто. Аутентичність, не схожість не на жодне місце на Україні, на таку свою особливість, на і мешканців, які люблять совокупності це місце. Що ми тут живемо, і воно дуже гарне. Однак на фестивалі не тільки розважалися, волонтери Центру переливання крові безкоштовно визначали для ужгородців групу крові та заохочували до донорства. Вони дуже багато цікаво дізналися про свою групу крові. Деякі з них є такі групи, які є дуже цінними і які дуже потрібні на станції. Люди про це дізналися, про те, як потрібно стати, що потрібно робити для того, щоб стати донором. Від медичного факультету і до головної сцени Ужгорода, що на площі Петефі, крокували поліцейські музиканти.